Усім привіт! Сьогодні 20 січня 2023 року. Ми з вами знаходимося на околиці Ірпеня у Романівці на трасі Новоірпінський Р-30. Тут у нас компанія «Онур» будує міст замість мосту, який був знищений під час героїчної оборони Ірпеня і Києва. І я приїхав показати вам, що тут відбувається. Я тут ще ніколи не був від початку будівництва. Не забувайте підписуватися на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватися на оновлення мого сайту avdokushin.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через функцію спонсорства на Ютубі або на банківські картки. Ваша допомога мені дуже важлива. Ми знаходимося на трасі Новоірпінська Р-30, Романівка, околиці Ірпеня. Перед початком огляду хочу трошки виправитися. Колись я вам у своїх оглядах та у новинах на сайті розповідав, що Романівка – це окреме село, яке знаходиться поряд з Ірпенем. Але мені дорікнули ірпінчани, що воно давно вже включене до складу Ірпеня. І, тобто це, ну як, мікрорайончик, не знаю, або околиця. Тому я виправляюся, нікого не хотів обідати. Колись мені так сказали, я вам це повторював. Тепер будемо вважати, що Романівка – це частина Ірпеня. Бачимо, хлопці з Онура працюють, носять арматуру і готуються бетонувати, хоча спочатку в'язати каркас, а потім бетонувати перехідні плити. Тут вже частково міст побудований, але дуже частково, тому що ще не все з ним так просто, як хотілося б. Тому зараз ви бачите лише змонтовані балки, змонтована незйомна опалубка залізобетонна на перший прогон. Тут всього 4 прогона. Точно мені не сказали хлопці, скільки в нього буде довжина загальна, але десь близько 110-120 метрів. Чому точно не знаю? Тому що там ще є проблема. Ви бачите, будівля на попрямій, якщо дивитися, там зараз вирішується земельне питання. Тобто через цю будівлю нібито хочуть, щоб цей міст і ця дорога пройшла, але там щось поки якісь узгодження йдуть, тому невідомо, де точно буде устійна опора. Там ще під устійну опору нічого не бурилося, всі решта опор вже зроблені, як бачите, тобто по обох боках русла Ірпеня, там самі найдовші прогони. Тут використовується, я вже нарахував два типи балок, тобто там довгі, високі, здається 33 метри, а тут я стою на трошки більш низьких балках, вони коротші, які не знаю, але я думаю десь до 24 метрів, 24 метри це стандарт для такої висоти балок, може вони коротші по проєкту, поки що не з'ясовував це. Фактично тут будуються два окремих мости, правий і лівий проїзд. Вони не пов'язані нічим між собою, тобто в них і розтверки окремі, і прогнові будови будуть окремі, як бачите, і опори теж окремі, так само, як я вам щойно показував на стоянці. Тому тут вважаємо, що два прогони готові, по одному прогону з кожного проїзду. І теж бачимо, що 4 балки вже по... я думаю, що це правий проїзд, бо ми зараз стоїмо до Києва обличчям, а траса йде від Києва до Ірпеня, тому це, мабуть, правий проїзд. Там 4 балки встановлені. Тут у нас ще працює якась техніка, зараз не працює, але взагалі працює, тому сюди ще не встановили балки. Ну і останній або перший, мабуть, це буде прогон, там поки не зрозуміло, де буде опора. Хлопці мені доповіли, що вони щойно вийшли на роботу сьогодні. Не знаю, з чим це пов'язане. Може, це були різдвяно-новорічні канікули або якась перевахтовка. Тут я не з'ясовував. Що хотів ще сказати. Колись я вам розказував, я, здається,
Це було у квітні місяці 2022 року. Робив тут свої репортажі, в яких я розказував, де що зруйновано. І от перед вами залишки старого мосту. Його по-різному називали. Одні називали його мостом або дорогою життя, інші мостом або дорогою смерті. Ну, відповідно до того, коли люди застали на цьому мості якісь події. Тобто спочатку його обстрілювали, під ним ховалися люди, десь там впала машина, не знаю, вона там може і лежить ще, тому що це все збираються зробити меморіалом цієї війни, тому його не розбирали. І, як бачите, новий міст, він трошки будується, ну, в даному випадку справа від старого мосту, але якщо дивитися з Києва, то він буде лівіше. Якщо ми уважно роздивимося підфермники, то зможемо сказати, що міст буде по довжині більш-менш симетричний. Ще раз наголошую, що невідомо, яке буде співвідношення прогонів, бо вони будуть два центральних найдовші і два крайніх коротші. Може буде якась різниця, але тут ми бачимо, що це у нас перехідна опора, тобто справа від мене підфермники нижче для більш довгих балок і зліва, де вже балки стоять, підфермники вище, стоять балки на гумових опорних частинах, і вони на більш високий рівень підняти, тому що вони нижчі за висотою. На наступній опорі біля русла Ірпеня там однакові підфермники, і далі на наступній опорі підфермники знов перехідні, перехідна опора, тобто ближче до мене підфермники під високі балки, і далі від мене підфермники під низькі балки. Також можемо спостерігати, що за рахунок різної висоти підфермників буде розухилка мосту в один та в інший бік зроблена для найкращого водовідведення. Тобто тут у нас біля центру підфермники вищі, і потім вони понижуються рівнем до краю одного і до краю іншого. Що тут ми бачимо ще? Те, що опори складаються, кожна опора з чотирьох циліндричних монолітних стійок. Монолітні ригелі, ригельні насадки, на них монолітні підфермники. І там десь, мені сказали, є розтверки, але ми їх не бачимо, вони вже закопані. Якщо тут десь під нами, коли я спущуся до низу, я їх не побачу, то, мабуть, ми, напевно, не узнаємо, чи є там ті розтверки, які вони. Також я думаю, що міг бути варіант без розтверкових опор, але, скоріше за все, все ж таки вони там є. Тут просто наші хлопці працюють, але керують цим всім турки. Ну, так зазвичай у нас ГОНУР працює, тому спілкувався з турками, вони не дуже добре розуміються, а може не хочуть просто розказувати докладно. Тому я вам розказував так, як я, як то кажуть, краєм вуха почув те, що тут є. Отут ми бачимо, вже почали встановлювати тимчасові конструкції підпірні для того, щоб бетонувати консольні тротуари. Ця конструкція буде тримати опалубку на одному та на іншому прогоні, і вони не будуть стикатися між собою, потім це все прибереться. Але я роздивляюся на устійну опору і бачу, що вона, здається, все ж таки загальна для двох проїздів, хоча мені хлопці казали, що вона має бути незалежна для одного та для іншого. Зараз роздивимося поближче. Ні, все ж таки там є якийсь термостик, який коли бетонувався, то прокладався стирадуром. Але конус загальний. Ми бачимо, вже забетонований конус загальний, але конус він до конструкції мосту ніяк не стосується, жорстко не прилягає, він трошки вільно себе почуває для того, щоб ці всі деформації відбувалися. Тому тут взагалі нічого ми протирічивого не бачимо. Ну що ж, давайте спробуємо спуститися вниз. Тут ми ще бачимо, поки зверху знаходимося на сусідньому старому мості, лежать труби водогінні.
Не знаю, навряд чи вони стосуються до мосту, хоча, може, вони будуть прокладатися по цьому мосту, тому що, ви знаєте, окупація часткова Ірпеня і бойові дії, вони знищили фактично Ірпінь-водоканал. Я вам показував у квітневому огляді, як він виглядав. Там знищена вся техніка була, обладнання. І тоді ще тягнулася одна чи дві водогінні гілки з Києва. І може, це моє припущення, оці труби вже заготовлені для того, щоб або основний, або резервний водогін забезпечити через цей новий вже міст з київського Київводоканалу. Ну, так от те, що я тут бачу. Так, хлопці працюють, шуткують, майже всі з якихось інших фірм сюди прийшли, бо мене всі знають. Я бачу в когось там Мостостроївська, в когось Мостобудівська жилетка, але всі хлопці зараз працюють на Онурі. Тут, до речі, бачимо, така дебела арматура йде на перехідні плити. Це яка арматура? 22-га. Виглядає навіть товщою. Так, ну що ж, йдемо на низ. І тут ми бачимо, що ми вже бачимо. Бачимо систему водовідведення. Вона ще, правда, до ладу не доведена, але вже кудись звідкілясь приходить якийсь водогінчик. Так, йдемо донизу. До речі, тут насипалася велика відсипка, я не знаю, але можу думати, що це вже відсипка, яка буде потім в основу покладена нової дороги. Дорога ж теж трішки змістилася, бо тут, якщо ви пам'ятаєте, коли я знімав минулого разу, тут був просто схил і запливні луки. Зараз тут вже зовсім все по-іншому. Тут у нас на цій постійній опорі забетонований відкос, забетонований конус, і вона по відкосу прибетонована фактично, ну не жорстко, прибетонована до старого мосту. Так, спускаємось. Поки ще не фарбувалися балки, бачимо, їх не фарбованими привозять, бо я знаю, що деякі виробники у нас фарбують, здається, Ковальська фарбує з заводу, але тут, я впевнено не можу сказати, але це балки, вони схожі на балки виробництва Анура. До речі, там далі є містечко Анурівське, і там вони влаштували бетонний завод. Де вони саме балки роблять, не знаю, але ми знаємо, що в них є... Ага, он, навіть маркировка, це в них є власна марка. Ефе бетон, і он ми бачимо по маркіровці, Ефе так і написано, що це за балка 24 метра, здається, балка 24 метра. Хоча, так мені знов-таки здається, що вона трошки чимось шпакльована, але не фарбована. Ну, це може якесь покриття, яке з заводу йде, а можливо, це просто в неї така поверхня від опалубки. Цього поки не можу вам сказати, напевно. Так, вийшли ми на другий прогон. Ну, бачимо, все дуже добренько. Балки виготовлені от в 10-му місяці, у 9-му місяці, 9-му місяці 22-го року. Тобто вони такі свіженькі і виготовлялися спеціально під це замовлення. Онурівський кран Сані, такий самий, напевно, як і у автомагістралі Південь, який ми бачили щойно на стоянці. Кранівник відпочиває, але тут таке йому зараз нема чого робити, тому ми йому дорікнути в цьому не можемо. Зараз ми з вами знаходимося під старим мостом. Бачимо, все ж таки автівку прибрали, хоча я чув такі розмови, що її залишать для меморіалу. Ну, може, її потім відновлять. І бачимо, що вода піднялася в Ірпені. Я вам про це розповідав, коли ми були на стоянці. І оскільки стоянка, вона у нас там, ну, не знаю, скільки, може,
3 кілометри, може 2 кілометри, може 4 кілометри, тобто недалеко звідси, то і там піднялася вода, і тут піднялася вода. І зараз по всім цим конструкціям дуже важко перейти на той бік. Можна якось там спробувати, але ми не будемо цього робити. А для чого я вам на цьому наголошую? Щоб ви зрозуміли, що коли сталося початок російської навали, і це був останні дні лютого минулого року, 2022-го, то от крижаною водою рівень був, мабуть, такий самий, як і зараз. Люди перебиралися, щоб врятуватися на київський берег. Тому тут і міст смерті, і міст життя. Багато людей було врятовано саме завдяки цій крижаній переправі. Є багато світлин, як це відбувалося. Дуже таких сумних світлин. Оскільки зараз така дуже непритаманна січню відлига, то тут все розмокло і важко пересуватися цими ґрунтами, але все ж таки, наче тут можна пройти. Тому роздивляємося на опори з цього боку. Ну так, на жаль, ми не бачимо розтворків, але будемо сподіватися, що воно тут є. Я вже трошки підзабув, тому що я кажу, що я тут не знімав, коли починали будувати цей міст. Не було дозвілу. Зараз мені Укравтодор схвалив дозвіл на зйомку деяких мостів. Хоча не знаю, коли це можна буде оприлюднити. Може швидко, може не швидко. Поки знімаємо для архіву. Але не міг я сюди дістатися, щоб зняти, тому мені надсилали світлини, і наче, мені здається, там були якісь розтворки. Треба подивитися, я ці світлини публікував у новинах на своєму сайті. Ну, зараз по пам'яті не можу вам сказати, подивимось. Ще можна зазначити, що рух машин зараз іде по тимчасовій пересипній переправі. Я її вам показував, які навіть асфальтували. Це було знов-таки у квітні 2022 року. І вона йде в обхід старого мосту. Тоді тут було доволі мало машин, але ми бачимо, що зараз нескінченними потоками в один та в інший бік між Києвом та Ірпенем курсують автівки. І з іншого боку, майже така сама переправа, але без твердого покриття, зроблена у технічних цілях. Нею їздить гусенична техніка онурівська. Так, отут іду і вже починаю загрузати. Тому, мабуть, туди буде важко перейти на той бік. Добре. Думаю, що туди нам йти зайве, тому що крім опори більш нічого там немає, є лише технічний виїзд, і будемо чекати, поки владнають справи з землею, оформлять як треба все, і можна буде вже там добудувати кінець мосту або його початок і вивезти дорогу на, хоча вона називається Нова Ірпінська траса, але для нас це вже буде Стара Ірпінська траса, до якої буде прибудована нова частинка. Ну і напевне по цьому об'єкту вас буде цікавити питання, чи є якісь кінцеві терміни завершення робіт. Але, на жаль, з огляду на те, що я вам розповів, таких термінів не існує, тому що все буде залежати від того, наскільки швидко вирішать питання з кінцевим трасуванням та місцем розміщення устійної опори. Тобто хлопці намагаються працювати якомога швидше. Ті, хто слідкує за моїми новинами на сайті, можуть побачити, який малий проміжок часу пройшов з того моменту, коли я вам оприлюднив останню новину звідси, і тут були світлини, де ще не було навіть опор. Ну, може, там кілька вже було забетоновано, не довершено ще. І тут ми бачимо вже частково прогони поставлені. Тобто тут все залежить не від мостобудівників, а від вирішення цих організаційних питань. Будемо тримати кулаки за хлопців, щоб вони змогли це все швидше завершити. На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Обов'язково тисніть дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтеся на сповіщення мого сайту avdokushin.info.
Дуже велику подяку хочу висловити всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива, тим більше, що зараз нам вже дозволяють знімати деякі мости, про це я вже сказав, але дістатися туди, крім вашої підтримки, немає змоги, тому що на бензин треба гроші, на проживання треба гроші, тому вимушений знов звертатися до вас. Ваша підтримка дуже важлива для мене і для продовження моєї роботи. На цьому я з вами прощаюся, до нових зустрічей, до нових поглядів. Пока! Ага, хотів вже їхати додому і бачу, зашевелився раптом кран, щось зараз має приїхати, буде щось розвантажувати. Я вирішив вам це показати, щоб ви не подумали погано про кранівника, що він лише відпочиває на роботі. І ще у хлопців спитав, вони кажуть, що буквально перед моїм приїздом він сюди подавав оці частини опалубки. І ще наостанок в нас намалювався один невеличкий постскриптум. Ви знаєте, що я не можу просто зробити огляд і не робити постскриптумів. Отже, я перебрався на частину Старого мосту, яка розташована ближче до Києва. І тут знайшов дві нові довгі балки, 33-метрові, високі. Вони тут приготовлені для будівництва. Також ми можемо подивитися, як виглядає з цього ракурсу ще міст. До речі, машину бусик, який тут був перегорнутий, я знайшов там на майданчику. Він стоїть, нікуди його не прибрали, тому може його дійсно використають потім для експозиції. І що я хотів зауважити, щойно переїхав через Ірпінь тимчасовою переправою. Чесно кажучи, я не знаю, чи може її поновляли, може її переасфальтовували, а може це, коли я вам ще знімав у минулому році, вона так була побудована якісно. Але просто ідеальне асфальтове покриття, я проїхав, наче його кілька днів тому тут стелили. Якщо хтось знає, може тут були якісь роботи оновлювальні, можете мені написати у коментарях, але я просто вражений. Дуже гарна дорога, хоч і тимчасова. На цьому я з вами вчергове прощаюся. Сподіваюся, більше в нас вже по скриптумів сьогодні не буде.